Слава Ісусу Христу, дорогі телеглядачі, брати і сестри, вітаюся вас у другу неділю Святого Посту, де апостол Лист Лука передає нам Євангелію, подію життя Ісуса Христа, де Він уздоровив чоловіка, якого принесли до Нього на постелі. Євангелія нам розповідає, що несли Його 4 особи, бо не із-за кількості людей, які збиралися, де приходив Христос, за цей час Він був вдома, щоб послухати Слово, неможливо було пройти. І тому вони піднялися на будинок, розкрили стелю. Ну, треба розуміти, що це не така міцна стеля, як сьогодні. І у наших будинках, і в тих сторонах стелі були більш простої будівництва. Але наскільки вони хотіли перед Христом покласти цього немічного, чи це був їх родич, чи це просто знайомий, це не основне і нам це невідомо. Але вони розкрили стелю і опустили його перед Христом. І ось тут відбувається якась особлива кульмінація. Господь говорить про прощення гріхів, що здивувало і тих, які були біля Христа. Бо не всі приходили, щоб з любов'ю прийняти Христа, але приходили також, які із заздрістю хотіли смерті Христової, хотіли Його приниження. І тому почали ремствувати, почали нарікати у своїй думці, у своїх почуттях, хто Він такий, що відпускає гріхи. Але Христос дає свого наказу: встань, візьми постіль свою і ходи. Але все ж таки знову повертаємося, що Господь сказав, прощаються гріхи твої. Ось так само, дорогі, і ми в час Великого Посту, коли хочемо щось отримати від Бога у наших проханнях, то найперше потрібно отримати прощення, яке ми отримуємо через тайну сповіді, через святу Євхаристію, через святе причастя. Тому священнослужитель, який дає цю коротеньку молитву розрішення, після святої тайні сповіді промовляє Господь і Бог наш Ісус Христос, нехай простить всі гріхи твої, а я недостойний ієрей, владою мені даною, прощаю і розрішаю від усіх гріхів в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отже, перше є відпущення, перше є прощення, а після ми просимо вже Бога те, що хочемо отримати від Отця Небесного, що хочемо, чим Господь би нас поблагословив. Тому Господь простив гріхи, тому Господь дав наказу, що Він став не лише тільки здоровим фізично, бо ми не знаємо, до чого була привела та неміч, що була причина цієї недуги. Сьогодні є тисячі людей в таких самих умовах. Сьогодні є ці невліковні якісь хвороби, якими не може справитися людина. Але те, що є неможливе для людини, є можливим для Бога. Тому Господь каже, прощаються також і гріхи твої. Цей встав і пішов. Але також він і пішов за вірою і тих 4 осіб, які, мабуть, також ставили перед собою якесь завдання. Бо цей немічний чоловік казав, лише тільки принесіть мене до Христа. І вони не відмовили, мабуть, може, і вони в чомусь і суперечили, але, напевно, їхнє почуття тим же самим було єдиним цілим, якщо ми хоч зможемо поставити його перед Христом, і він не хоч покладе на нього руку, чи в якийсь інший спосіб, адже ми маємо багато різних подій із життя Ісуса Христа про оздоровлення і про зцілення, чи про очищення від прокази, чи воскресіння із мертвих. І це не є міф, це не є вигадка, це реальні події, які були за життя Ісуса, Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Тому також і їх віра, дорогі мої, рахувалася. Вони виконали це, що, до чого їх просив цей хворий чоловік. Вони також ставили і перед собою, мабуть, завдання, що лиш тільки ми б змогли. Тому ми в інших випадках чуємо, коли Господь каже, яка віра твоя велика, іди в мирі, не гріши більше, віра твоя спасла тебе. І тому віра наша, дорогі мої, у воскресіння з мертвих, не лиш тільки до як тої чи іншої міжконфесійної причетності, а віра наша в Бога живого, Бога живих, Бога також, звичайно, і мертве. Віра Ісуса Христа, єдиного Бога, бо цей Бог прийшов у цей земний світ. Не ті інші боги, яких побудувала собі людина, але Ісус Христос, як досконалий Бог і досконалий чоловік. І це не є міф, це не вигадка, а це реальність цього світу. І тому завжди цей світ
має певну свою боротьбу між добром і злом, має певні свої прекрасні моменти, але також певні має і свої і немочі, бо також і ми інколи страждаємо на якісь наші фізичні немочі. Будьмо здоровими фізично, але будьмо здоровими і духовно. Ми маємо якраз зараз цю хвилю, щоб набиратися сили. Ми маємо якраз хвилю набиратися сили у часі Великого посту. Бо хтось каже, а де ж тут сила, як знайти її духовно? Ось якраз ми маємо можливість самі себе, самі перед собою, перед своїм почуттям довести самому собі, що я можу бути керманичем свого тіла, що я можу в чомусь відмовитися, щось мені потрібно поставити вперше, а щось мені потрібно поставити вдруге. Бо піст – це якраз є час нашого вдосконалення. Будьмо здоровими, я вже казав, як і фізично, так і духовно. І нехай віра наша спасає нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!